Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Нещодавно українські журналісти ознайомилися з роботою найсучасніших у Польщі очисних споруд у новому селі Ельському Вармінсько-Мазурського воєводства. Станція обслуговує 60 тисяч осіб, тобто приблизно стільки жителів, як у місті Первомайськ Миколаївської області. Чому поляки будують дороговартісні природоохоронні об'єкти майже в кожному невеликому населеному пункті? І де беруть на це кошти? Дивіться в сюжеті. На цій старій очисній станції з осаду стічних вод отримують електроенергію та добрива, а стан очищеної води близький до природного. Це стало можливим завдяки постійним реконструкціям. Цей об'єкт модернізовано наприкінці 1990-х років за кошти Євросоюзу. Тут запроваджено усі інновації, які вимагає ЄС щодо очистки води. Примусила поляків витрачати чималі кошти на очищення стічних вод рамкова водна директива. Брюссель поставив перед Польщею жорстку вимогу – зробити стан води в річках близьким до природного. Це означало, що кожен населений пункт, де мешкає понад 2000 осіб, повинен мати каналізацію, а стоки – очищати. Ми розбудовуємо це підприємство останні 25 років. Ми одні з перших у воєводстві запровадили в дію установку з біогазу для виробництва електроенергії та ще одну установку, що дозволяє з осаду виготовляти компост. Нам вдалося виконати всі вимоги Євросоюзу щодо стану очищення води. Якби поляки цього не зробили, люди платили би величезні штрафи у вигляді високих рахунків за воду. Це спонукало владу не сидіти, склавши руки, і шукати багатомільйонні інвестиції. Та кожен великий природоохоронний об'єкт у Польщі будують не лише на власні кошти. Більша частина суми – це дотації з європейських фондів, тож запровадження водної директиви в Польщі не було витратним. Потужність переробки на добу 13 тисяч кубометрів, але можемо переробляти і більше. Ми застосовуємо найсучасніший 5-ступінчастий метод очищення стоків. Спочатку це механічне відділення того, що приносить із собою вода. Цю частину ми більше не використовуємо і одразу транспортуємо на сміттєзвалище. А є такі осади, які запускаємо в цикл повторного використання. Так розвиваємо альтернативну енергетику. Внаслідок ферментації з газу отримуємо біогаз, завдяки якому маємо енергію. Теплову та електроенергію використовують для власних потреб станції. Надлишок продають. Осади, з яких виробляють добрива, також продають фермерам по 8 євро за тонну. А ще на цих очисних спорудах відсутній неприємний запах, бо тут встановили найсучасніші фільтри, які його утилізують. Майже все обладнання станції виготовили на заводі Prodeco Elk, що знаходиться за кілька кілометрів. Власником фірми є громадянин України, харків'янин Петро Трунов. Производство у нас практично повний цикл, а це здання оборудование до монтажа и запуска в эксплуатацию. Оборудование разное, очистные сооружения вы видели, практически 90% того, что вы видели, мы производим. Мы применяем самое современное оборудование, вы видите лазерные резки, вы видите гидрорезки, вы видите роботы сварочные. Візит українських журналістів регіональних ЗМІ на очисні споруди в новому селі Ельському відбувся за сприяння Воєводського фонду охорони довкілля і водного господарства в Ольштині у рамках 8-го міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.